Напередодні засідання контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн» головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний провів телефонну розмову з головою Європейського командування Збройних сил США та Верховним головнокомандувачем Об'єднаних Збройних сил НАТО в Європі генералом Крістофером Каволі. Обговорили питання постачання міжнародної військової допомоги Україні та підготовки наших підрозділів на території країн-партнерів. Поділився оцінками оперативної обстановки на фронті російсько-української війни і планами стосовно подальших дій. Вдячний генералові Каволі за глибоке розуміння ситуації і значні зусилля з наближення нашої перемоги, баченням якої я поділився сьогодні з моїм співрозмовником. Перемога України означатиме не тільки звільнення її територій, але й створення таких умов і таких збройних сил, які не дадуть росіянам змоги будь-коли у майбутньому напасти на нашу державу.